Обсипана штукатурка, відсутність деяких частин стіни та оголені дроти. Ось таку картину кожного дня спостерігають мешканці будинку на площі Ринок 40. Окрім того, що ця будівля розташована у самісінькому центрі Львова навпроти міської ради, то ще й рахується пам'яткою архітектури. Деякі мешканці живуть тут понад півстоліття і розповідають, що з роками ситуація тут не змінюється. Тут туди було ніякого, як я пам'ятаю. Ніхто нічого не робить абсолютно. Тут нас живе 6 квартир, до нас живе 4 жильців живе, а 2 квартири здають подобово собі. До нас ми всі платимо систематично, то що я знаю, все платять, як має бути. А ось на верхніх поверхах, де мешкають люди, ситуація дещо краща. Втім, окрім проблемного першого поверху, кажуть мешканці, поступово обвалюється ще й фасад будинку. І досить великі уламки обвалили вже, періодично так. Раз-два рази на рік. Вночі то стається, і падає. Переважно все на балкон. А так разів за 4 було то відвалилося, далі що чекати, то невідомо. Допоки мешканці не оберуть собі нову форму правління, цим будинком наразі опікується ЛКП «Старий Львів». Втім, представники комунального підприємства наголошують, що до них з питанням проблемного під'їзду ніхто не звертався, тому проект робіт не складали. До того ж, у аварійному стані будинок не перебуває. Ремонт покрівлі ми робили з фінансуванням мешканця 4-ї квартири Мигаль, там такий Павло є. Він купував частину покрівлі, і ми з нашою роботою її робили. Тобто все, що зверталися мешканці, то, звичайно, ми це робимо. Усі капітальні роботи проводять зараз за системою співфінансування. Тепер же, коли комунальники знають, що мешканці поскаржилися на гарячу лінію міста з приводу неналежного стану під'їзду, вони проведуть у ньому відповідну перевірку. Ми підемо обов'язково, По-перше, ми не знаємо, яка квартира звернулася, то що на Фейсбуці, там є. Я не знаю, чи він є власник тої квартири, чи кажуть, що це орендоване якесь там приміщення. Це не має значення. Ми будемо проводити збори. Ми напишемо оголошення. Якщо люди будуть зацікавлені і зробити там в цьому під'їзді ремонт, звичайно, ми спільно його будемо робити. А щодо фасаду будинку, то комунальники зауважили, що ремонтні роботи має проводити інша служба. Однак зі свого боку вони можуть оббити аварійні частини, що потенційно можуть відвалитись. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, Правда тут, Львів.